Та я вот через дорогу живу, это самое, я лежала, это чтобы это было минут без 15, наверное, без 27. Оно как рвануло-то, я думала, что у меня и стены и рухнут. А что здесь, слышу, так люди не возмущаются нигде. Потом шла в поликлинику, смотрю, здесь ворота были открыты, наверное, что тут и полиция, и это самое. А что здесь за взрыв был, не знаю. Встановлення вже другого у нашому місті комплексу з 11 елементів інтератлетики. Це спільний проєкт Полтавської обласної ради та Кременчуцької міської ради. Таких майданчиків у нашому місті з'явиться три, а саме тут на Сухомлинського 4А, по Першотравневій 29 та на Воїнів-інтернаціоналістів 4. Тобто у кожному районі міста з'явиться по одному такому повноцінному комплексу для занять загальною фізичною підготовкою. До цього комплексу буде входити 11 елементів спортивних, тобто там різні тренажери вуличні та комплекс воркаут. Завдяки тим депутатам обласної ради, які допомагали у отримання, а це і Євген Холод, і депутат Олексюк, і депутат Макаруша, і депутат Хоменко, які спільно працювали над отриманням таких майданчиків у обласній раді. Зараз теж до них питання про допомогу у вирішенні питання з покриттям цих майданчиків. Ось так тричі на день снідають, обідають та вечерюють хижі крокодили. Містяни від такого видовища в захваті. Тільки на цій єдиній крокодиловій фермі в Україні, що завітала в Кременчук, можна побачити таке та ще й сфотографуватися і потримати в руках хижака. У моїх руках заморська красуня Анастасія. Приїхала вона до нас із Куби. Окрім неї, ви на фермі зможете побачити ще 14 прекрасних крокодилів. Скажу чесно, тримати їх в руках дуже лячно, проте це приносить неабияке задоволення. Окрім крокодилів, на фермі чимало інших тварин. Змії, черепахи, ящерки, сурикати, єноти, мавпи. Загалом же ферма налічує 30 видів тварин. Изначально ми держали вдома з супругом крокодила. Це було наше перше общее домашнє животне. От і з нього все почалось. Ми колекцію животних для крокодилової ферми збирали около 10 років. І от зовсім недавно ми відкрились. Крокодилова ферма була вже в Запорожжі, в Павлограді і в Нікополі. Найбільший плазун на фермі – грибенястий крокодил. А ось з найбільш небезпечних – нільський, якому лише 2 роки. Усі тварини мають певну особливість – це імена. Усі крокодили мають людські імена, тому дуже легко розшукати свою теску. Наприклад, моя ж знаходиться ось тут. Вражені розмірами та кумедністю тварин наймолодші відвідувачі ферми. Тож щиро радіють від побаченого. Отут йош білий. Отут білий йош. Да, я просто дуже люблю йошиків. Еще мне сподобались кролики, потому что у меня дома тоже есть кролики. Такие хорошенькие вот те, ваши, эти зеленые обезьянки, такие хорошенькие. Мне сподобались все. Все? А какие? Ну, мне крокодил понравился и генотики, ну, такие маленькие. Тварини на фермі дивують та захоплюють навіть дорослих. Ну, інтересна, звісно, виставка. Хотілося б, щоб і почаще, і побольше такого було. І крокодила, в принципі, бачу це второй раз в житті. Ферма працюватиме до 16 вересня, тож поспішайте зарядитися хвилею позитивних емоцій та поринути у світ тварин. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.